Чарівний, незабутній, пробуджуючий смак до життя. Такими епітетами наділили слухачі концерт від студентів Міжнародного гуманітарного університету, який пройшов у культовому для музичного життя Одеси місці Urban Music Hall. Цей концерт був унікальним, адже свої таланти демонстрували студенти за єдиною в Одесі спеціальністю естрадно-джазовий вокал та артист музичного театру факультету кіно і телебачення МГУ. Завдяки підтримці президенту вишу Сергію Ківалову цього року в університеті з'явилась відповідна можливість для молоді. Проекту надана повна підтримка. На самом деле мы ощущаем ее постоянно, и я не устаю выражать благодарность в то, что несмотря на первый небольшой напор, тем не менее было принято решение дать зеленый свет. Мы начали, стартовали в этом году, и очень благодарны именно за это. Я считаю, что у нас большие перспективы в обучении, а Сергей Васильевич своим провидением и своей целеустремленностью, он, видимо, вовремя почувствовал это, поверил, понял, и сегодня мы здесь. Цей концерт не тільки подарунок одеситам, але й своєрідна концертна практика для студентів, пояснює викладач. Для університету це перший набір молодих співаків, і після свого першого семестру вони одразу відправились на сцену. Студенти кажуть, що раді можливості отримати унікальну спеціальність в Одесі, адже раніше потрібно було їхати до столиці. Была очень рада, что в Одессе появилась альтернатива получить высшее образование именно в этом направлении, не уезжая в Киев там, или в какие-то другие университеты. У нас есть полная свобода, есть настоящее творчество, как это называется. Мы не ограничены ни в чем, занимаемся в плане музыки, в том, что нет каких-то рамок, есть полное творчество. Концертна програма у виконанні студентів була різноманітною. Глядачі почули як романтичні балади, так і запальні композиції, які не залишили байдужими нікого. Неймовірна експресія, відданість та легкість у виконанні серйозних музичних композицій від студентів – це заслуга унікальної методики, розробленої викладачами. Вона заключається у створенні умов для максимального розкриття талантів і творчості молоді. Першокурсники кажуть, що були приємно здивовані таким умовам навчання. Много приятного. Ну, не было такого, что это напряженная обстановка, было все очень спокойно. Ну, как бы мы тут... Это у нас творчество, у нас нету такого, что мы что-то зубрим. Да, мы учим, но нам это приятно и это полезно для нас, потому что наша профессия. Цікаво, що в Міжнародному гуманітарному університеті для студентів усіх спеціальностей створені умови для духовного, творчого та фізичного розвитку. Численні конкурси та змагання тільки сприяють цьому. Сам университет предоставляет очень много классных возможностей, конкурсы, все это на высшем уровне. Я вот впервые в жизни, помимо вокального опыта, испытала еще опыт конкурса красоты «Мисс МГУ», стала вице-мисс. То есть, ну, много разных таких отраслей, которые предоставляют возможность развиваться еще в других направлениях, помимо своей специальности. Вдячні глядачі нагородили дівчат заслуженими оплесками. Самі ж виконавці та викладачі після концерту розповіли усім охочим про університет та свою спеціальність, яка тільки набирає обертів. Тож усі бажаючі мають унікальну нагоду долучитися до дружньої та творчої університетської сім'ї.